Як обирати якісний бутовий камінь, чи є вимірювання радіації на місці навантаження? Так, це можна вимірювати, але, Андрію, є ще таблиця. Значить, дивіться, там в залежності від того, який у вас бут, наприклад, то в цій таблиці можна вже зразу подивитися, який природній фон радіації у цього каменю. Так, потім воно залежить від кар'єру, де це розробляється. Ну, ви можете як мінімум почати з того, що обирайте камінь, котрий має найменший природній фон радіації. Наприклад, лабрадоріт. Як варіант. Теж граніт, але все ж таки. Він коли сухий, він такий сірий, от я його і придбав. Тому що мене це теж декілька... турбує, то я купив лабрадоріт, і він в мене сіренький влаштовує. Коли дощ, то він такий чорний стає такий. Ось. І що саме повинно вказуватись в транспортній накладні чи іншому документі відповідальним вантажем? Ну, Андрій, ми з вами все ж таки живемо в Україні, то я скажу вам так. От що ви попросите, оте вам там і напишуть. Розумієте? Тому що в нашій країні немає органу, котрий би це контролював. Як мінімум, ви можете придбати дозиметр, взяти в оренду цей дозиметр і поміряти. Хлопці з бутом стоять вздовж дороги. Підходите, міряєте, вони вам дозволять. Вони ж хочуть його продати, то вони дозволять. Міряйте дозиметром фон і все. І якщо ви влаштовуєте, ну, купуйте. Я ж кажу, я пішов іншим шляхом. Я просто купив лабрадоріт. І все. Ось так.